Роздівалка. І заходимо. Це ми заходимо в зону фудкора, так? Так, це ми заходимо в зону фудкора. Це рушнички вже входять в ціну, так? Так, звичайно, в ціну входять рушнички, в ціну входить столик, лежак, користування басейном, озером і джакузі. Ага. Це рушничок куди? Це на шезлонг просто, так? Просто вам на шезлонг, можете лягти на шезлонг, можете витиратися, при потреба можете декілька взяти собі. Так. Бар. На столбі є QR-код, ви можете собі зробити, сканувати його, замовити алкогольні, безалкогольні коктейлі, будь-які напої, тут є нашого асортименту. Так. Так, а є це що, дуже... це окремо заволо? Так, це є бунгало, воно коштує 5 тисяч гривень, до 4-5 людей максимум. 4-5 людей, 5 тисяч гривень, так? Так, воно оплачується окремо. Тобто вхід коштує 1000 гривень. Вхід вхід окремо. Так, вхід окремо. Понял. Знімає тонус суди. Чому коли такий басейн, але ми можемо басейнів скільки? Басейнів один. Великий один. І одне таке. Так, тут диванчики, шезлонги. Додатковий туалет і гарна фотозона. Ага. Якщо ви приїдете з дівчиною, можете зробити її гарні фотографії. А шезлонги вже в вартості? Та, шезлонги в вартості. Але краще, якщо хочете бути в тіні, краще забронювати заздалегідь. Я ще буду в тіні. Тут такі бунгало теж. І далі джакузі. Це теж все входить. Джакузі 1,3 метра. Це наша джакузі. Але ви не дивитеся, що вона працює тільки в одному місці. Тут є така система. Зараз там, якщо це... А, коли хтось заходить, воно включається всюди, так? Ні, всюди воно не працює, але... Я зрозумів. Тут газончики. І ще зона шезлонгів, так? Так. Звідси пірнати не можна, ні? Якщо хочете, можна пірнути, але там... Глибина є 1,7 метра. Якщо не заб'єтесь, то можете прийти. Ага, зараз я покажу. Озеро у нас є окремий. Зі сходниками. А де він? Зараз, секунду. От такий от у нас пірс. І оцей пляж, де ми були. Так, і окремий пляж для острова. Спокійний відпочинок і локації для фото. Це спуск в озеро? Так. А, це він, так? Так. А пляж? Спустилися, пляжу тут немає. А, це пляж, тільки це от зона, так? Ну, вартість цієї тисячі, входить також той пляж. Тобто піти собі там поплавати, засмагати. Я зрозумів. Так, і це ще не все, так? Да? Ще є такі, я бачу, батути. Більше як гамаки. Гамаки? Так, на них могли собі прийти, так от лягти та засмагати. Ха, прямо над водою. От такого плану. Також у нас є джакузі.
І це ще не все. Це є чаші. Чаші, так? Це є для харчування. Тобто вона також окремо замовляється, коштує вона 3 тисячі гривень. 3 тисячі гривень за оренду цієї чаші? За оренду цієї чаші. І депозит на стіл 5 тисяч. Тобто... І замовити на 5 тисяч товару, так? Так? Отовартись. Так. І що тут ми можемо просто відмічати якісь собі там події, так? Є зонтик, накрились, вам не пече. Тут собі. А звідси можна, значить, виходимо, а де воду запускати, це ж там ззаді, так? Так. Або можете прямо чаще перелазити. На секунду. От такого плану. Заходимо сюди. Оп. Тут у нас будуть стульчики, зонтик, а кругом вода. Скільки ще раз? Оренда? 3 тисячі. Сама чаша і депозит 5 тисяч на стіл. 3 тисячі оренда і 5 тисяч заказ на барі. Не обов'язково на барі, можна на кухня, бар. Ну, кухня, бар, так. А далі що, що у нас має бути? Це є лазня. Ще є лазня. Так. Дві лазні, дві платні. Одна у нас вчора була безкоштовна, але ще ми всі приймали. По чому лазня? Вона коштує за. Якщо за 3 години, то по 1200. 1500 за годину, це на скільки людей? На 6 людей. На 6 людей. Так, лазня 2. Вони всі однакові? Так, вони однакові. Але вони всі закриті. Я поняв. На жаль, зачинені. Ну, одним словом, є. 12 тисяч, вони коштують. 12 тисяч на добу? Так. Ну, всі не дешеві. Але, як бачите, людей хватає. Сьогодні неділя. Так, от він басейник. Тут 1.5 метра вказано. Зразу стульчики. Приплили, сіли і їм коктейль. Ну, сама фішка – це, звісно, прозоре стекло в цьому басейні. Вот воно. Просто пушка. Ось так. Пишіть в коментарях, як вам локація Emily Resort, саме острів, з окремим входом, з окремою ціною, як ціна і умови. 4 кілометри від Львова, нагадую.